Поліцейські викрили підпільний спиртзавод. Його потужності дозволяли виготовляти 20 тисяч літрів спирту на день. А це близько 96 тисяч півлітрових пляшок алкогольної продукції. Для підпільного спиртзаводу ділки використовували приміщення колишнього м'ясокомбінату, який не працює вже понад 10 років. Туди зловмисники завезли все необхідне обладнання, насоси, провели трубопровідні комунікації і навіть встановили альтернативні джерела енергоживлення. Правоохоронці зазначили, що завод був розташований у Кропивницькому, але сировину, яку вони уготовляли, потім доставляли до різних підпільних цехів з виробництва алкогольної продукції, яка вже потім потрапляла на прилавки магазинів. Для цього ділки використовували переобладнані вантажівки з причепами, в яких були вмонтовані конструкції по 15 тисяч літрів. Як правило, переганяли спирт до вантажівок вночі, після чого вранці авто виїжджало до покупця. За результатами проведених заходів, поліцейські вилучили вантажівки, понад 50 тисяч літрів спирту, також часткове обладнання, оскільки досі триває його демонтаж. Відбираємо зразок з бочки номер 4. Як бачимо, на спиртометрі бачимо 96,6 градусів. За попередніми даними, організатори нелегального заводу отримували до 15 мільйонів гривень прибутку щомісяця. При цьому вони не сплачували жодних податків, а отже бюджет недоотримував близько 40 мільйонів гривень. Наразі під процесуальним керівництвом Офісу генерального прокурора правоохоронці проводять слідчо-оперативні дії. Також встановлюється повне коло осіб, причетних до протиправної діяльності.